20-річну студентку, яку тиждень шукали на Житомирщині, знайшли мертвою. Спотворене тіло зниклої дівчини виявили на звалищі в селі під купою сміття. Що сталося з Анною, правоохоронці ще з'ясовують. А ось місцеві мешканці розповіли нашим журналістам приголомшливу інформацію. Допоможіть розшукати. Тиждень тому в соціальних мережах ширилося оголошення про зниклу 20-річну житомирянку. Рідні розповіли, Анна пішла з дому 2 серпня і не повернулася. І вже за 7 днів правоохоронці приголомшили матір. Її доньку нарешті знайшли, але мертвою. У селі Бондарцях у канаві під купою будівельного сміття. Селяни кажуть, кілька днів відчували специфічний запах, поки один із чоловіків не наважився роздивитися яму. Почув запах, заглянув у канаву, побачив чоловіка рука. От, я позвав, в мене було мобільного телефона, позвав, щоб позвонить. Ну, правда, там вибігли люди. За кілька днів тіло так спотворилося, що селяни змогли визначити, що це жінка лише за одягом. Якийсь браслет був на руці, от, то вже зразу зрозуміло, що жінка. Ну, в такої позі вона лежала, значить, з правої сторони був мобільний телефон білий. Як будто вона хотіла, що питалась позвонити. На граблення не похоже, тому що і цапка золота, і телефон, все осталося. Мешканці переконані, дівчину до села привезли вже мертвою. Ну, мені кажуть, що її сюди вже привезли. І явно везла та людина, що знала, що тут така місцевість. Що так глухо тут. Жінка каже, до їхнього села часто заїжджають не місцеві, адже довкола в лісах багато грибних місць. Бували випадки, коли вночі невідомі чоловіки завозили і кидали в заростях молодих дівчат. Зимою, я не пам'ятаю якого місяць, хтось стукає нам у вікно. Вискакає дочка на двір, стоїть дівчинина вся в сльозах. Плаче, що таке? Мене якийсь дядько сюди привіз. То вона в нас переночувала, і дочка йшла на роботу, і разом її провела і посадила на автобус. Рідні загиблої дівчини спілкуватися з журналістами відмовляються. Не розголошують деталі і в поліції. Лише відомо, що Анна навчалася в Житомирському університеті імені Франка на факультеті іноземних мов. Правоохоронці кажуть, студентку вбили. Судмедексперти вивчають травми на тілі дівчини та з'ясовують, що спричинило смерть. На даний момент призначено цілу низку експертиз, і ми чекаємо їх висновків. Досудове розслідування триває за статтею 115, це умисне вбивство Кримінального кодексу України. Правоохоронці вже затримали підозрюваного у жорстокому злочині. Та хто він і мотиви вбивства поліцейські не оприлюднюють. Днями нелюду мають обрати запобіжний захід. Інна Дученко, Влад Камінський, Житомир, НТН.